Через війну в Україні майже половина території країни потребує розмінування, це дані ДСНС. Нині основні зусилля розчищення зосереджені на Київщині та Чернігівщині. Попри безперервні обстріли, сапери щодня працюють також у Харківській та Миколаївській областях. Аби вберегти людей від небезпеки, піротехніки працюють в прискореному режимі. На місці роботи саперів побувала Оксана Парощак. Руїни, спалені села і смерті тисяч мирних жителів – це ще не все, що залишають після себе путінські терористи. Аби помститись за поразку на підступах до Києва, рашисти розклали тут безліч вибухівки. У полях, лісах, на дитячих майданчиках і навіть у пральних машинах смертельні сюрпризи залишали скрізь. Були випадки, коли вони заміновували частично хати, були випадки, коли вони заміновували машини, були випадки, коли вони заміновували тварин, вбитих на території домівок. Був випадок один, за Гостомелем ми розміновували автомобіль, там, де він був під розтяжкою з нашими цивільними, яких вони розстріляли. Військові кажуть, аби очистити Київщину від вибухівки, може знадобитись не менше року. Від початку війни в Україні, за даними ДНСНС, вже знешкодили майже 46 тисяч вибухонебезпечних предметів та близько 2 тисяч авіабомб. Розміновують територію не лише рятувальники, а й військові. Зокрема, підрозділи 112-ї бригади територіальної оборони ЗСУ. Наша задача максимально зробити безпечними місця загального користування. Ми завтрашнього дня одну групу відправляємо на перевірку всіх цвинтарів і кладовищ, які знаходяться в цьому районі, парків, і збираємо через голів селищних рад адреси вулиць, де є необхідність перевірити городи, хати, домівки, де проживали москалі, де вони мародерили. Робота з розмінування надзвичайно кропітка. Спеціальним інструментом сапери промацують кожен сантиметр землі. І якщо він натикається на якийсь предмет, то ми його обшупуємо навколо, визначаючи розмір його. От, після цього підкопуємо, міношукачем перевіряємо. Міни виявляють не лише на територіях, де були бойові дії. Безпеку свого міста чи села слід перевірити на спеціальній інтерактивній карті, яку можна знайти на офіційному сайті ДСНС. До нас наближаються великодні та травневі свята. Хотілося б застерегти цивільне населення, обмежити виходи на пікніки, обмежити виходи на природу і таке інше. Тому що бачите, що дуже багато залишилось рештків і боєприпасів, місць замінувань. Будь ласка, побережіть своє життя та здоров'я і збережіть себе від цього. Місцева влада закликає жителів звільнених територій не поспішати повертатись додому. А якщо ви натрапили на підозрілий предмет, дотримуйтесь порад надзвичайників. Не торкайтесь підозрілого предмета рукою, ногою чи іншим предметом. Відступіть шляхом, яким рухались, не менш ніж на 100 метрів. Позначте місце, де розташований підозрілий предмет, підручними засобами. Негайно викличте поліцію або рятувальників та попередьте інших. Оксана Парощак, Микола Чеботарьов, 5 канал.